У центральному госпіталі прикордонної служби сьогодні відзначили свято Великодня. Святкові кошики та вітання для захисників кордону, які лікуються тут, особисто вручила перша леді. Марина Порошенко до шпиталю прийшла разом з дітьми. Вони подякували героям за мужність та побажали одужання. Загалом з початку подій на сході лікарі госпіталю поставили на ноги понад 300 прикордонників, які повернулися зі сходу. Якщо чесно, неохота то вспоминати все. Ну, було там. Події на сході для Віктора – болючі спогади. У лікарні він з грудня. Привезли бійця із наскрізним пораненням, але лікарі запевняють, чекати одужання вже недовго. Так, то, так як і всім людям, то, звісно, хотілося б бути вдома з жінкою, з дітьми. Окрім Віктора, тут, у центральному госпіталі, лікується ще 7 прикордонників зі сходу. Хто одужує, приходить підтримати побратимів. Там зараз лежить, ну, отримує там лікарську допомогу наш комендант оперативно-бойової прикордонної комендатури, який, на жаль, отримав набагато серйозніше поранення. Спочатку АТО тут поставили на ноги понад 300 прикордонників. Були певні труднощі з такою кількістю, ну, скажімо так, великої травматології, вогнепальних поранень, міновибухових травм. Такого досвіду не було ні в кого. За свято до нас ніхто не поступав, всі святкують. Постраждалі захисники кордонів тут проходять повний курс – від лікування до реабілітації. Є навіть фітобар з акваріумом. Лікарі кажуть, спокій – те, що необхідно героям після війни. Хлопці мають нервові розлади, розлади сну, приїжджають підлікуватися, відпочити тут. І всі просять спокійливий чай. Провідати героїв та привітати з Великоднем сьогодні приїхала до госпіталю і перша леді Марина Порошенко із дітьми. Каже, побачене розчулило її сім'ю. Дружина президента хоче, аби у школах з'явилися своєрідні уроки добра, щоб школярі допомагали захисникам держави та спілкувалися із ними. Хочеться в цей день сподіватися, що вони якомога швидше одужають і що вся Україна за них молиться. І я думаю, що ці молитви і фах наших лікарів допоможуть цьому, щоб вони якомога швидше встали на свої ноги. Окрім подарунків від першої леді, прикордонники отримали машини швидкої допомоги від Української католицької церкви, оснащені медичною технікою навіть для огляду відкритих ран під час евакуації. Обидві швидкі сьогодні вирушать зі шпиталю. Одна до Одеси, друга на схід. Автомобілі забезпечені там і електрокардіографами, і апаратами штучної вентиляції легень для підтримання життєвих функцій організму. Також є ноші для фіксації, якщо у нас є важко поранені там з пораненнями хребта, йде жорстка доска для фіксації хворого. А на Віктора Сличка сьогодні чекав ще один великодній подарунок. За службу на сході він отримав орден за мужність 3-го ступеня. З вогнепальним пораненням він допомагав затримати диверсантів, але скромно каже, це не лише його заслуга, а й усіх побратимів, з ким разом служив. Не чекав. Така несподіванка приємна на Пасху вийшла. Євгенія Овчинникова та Сергій Семенченко. Факти. ICTV.